Її життя трагічно обірвалось на 28-му році, але Емі Вайнхаус продовжує жити у пам'яті багатомільйонної армії шанувальників та у своїх піснях. Співачка залишила після себе вражаючий музичний спадок, який вмістився на двох неймовірно успішних студійних альбомах «Frank» та «Back to Black», плюс численних синглах і колабораціях з іншими селебрітіс. А минулого року колекція поповнилась іще одним диском – посмертним «Lioness Hidden Treasures». У пресі неодноразово згадувалось про ще одну збірку невиданих треків Емі, але ситуація з нею і досі не ясна. Багато запитань у прихильників та журналістів викликала і документальна стрічка про Вайнхаус. Тільки-но повідомлялось, що вона вийде із дня на день, як одразу ж з'являлось спростування. Після кількох таких новин світ втратив надію колись побачити біографію Емі на екрані. І тут сталося несподіване. Чергова звістка про документальний фільм не отримала спростування. Фани затамували подих, але поганої звістки не надійшло. Стрічка буде. І ось її подробиці. Картина отримала коротку, але містку назву «Емі». На її розробку було витрачено 2 роки. Увесь цей час команда обирала краще і найцікавіше з архівних матеріалів, які надала у розпорядження родина виконавиці. А це ексклюзивні аудіо- і відеоматеріали, унікальні фотографії. А ще глядачі побачать уривок інтерв'ю самої артистки, у якому вона розповідає про своє життя. Творці кажуть, що це буде дуже складне і ніжне кіно, яке міститиме багато фактів про сім'ю і славу Вайнхаус, освітлить темні сторони її біографії, залежність від психотропних препаратів і алкоголю. Але головне, стверджують кінобоси, вони покажуть, якою Емі була насправді – чуйною людиною і справжнім музичним генієм. Прем'єра документального фільму відбудеться 3 липня.